Єдиний провід, єдиний напрямок. Не можна так, одні туди, інші сюди. Тільки коли буде лінія, ця лінія буде дотримуватися, ми переможемо. А ми таки переможемо. Слава Україні! Шановна громада! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Київ, виходь! Україна, вставай! Київ, виходь! Україна, вставай! Київ, виходь! Україна, вставай! Шановна українська громада, ви чуєте дзвін Золотоверхового Михайлівського собору? Це собор, який колись знищив комуністичний тоталітарний режим. Так сталося, що за незалежності його відбудували. І дуже символічно, що в той час, на 23-му році незалежності, цей день, цей досвід, цього ранку, туди він став прихистком 100 людей, які шукали порятунку від цієї злочинної влади. Це справді Божий знак того, що ми зібралися зараз тут, на Михайлівській площі. І це не просто ми зібралися для помсти. Зараз Михайлівська площа збирає з цієї України людей для великого наступу на цю злочинну владу. Це український гнів злочину і зраді. Ганьба! Ганьба цій злочинці, злочинській владі! Це дзвони, які закликають нас, які б'ють в дзвін, вони скликають людей. Знаєте, колись дзвони били, коли наступала монголо-татарська навала, і люди ховалися в монастирях. Це що таке? Ми центрально-європейська країна, ми незалежна країна, де є вільні громадяни, маємо ховатися. Це що за монголо-татарська навала у нас? Янукович і його прихвостні! Ми маємо з цим розібратися! Ганьба і геть злочинну владу! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Шановні друзі, ми сподіваємося, на цей дзвін закличе український народ прийти у Київ, хай тут буде всіх рад місцеві добрості, хай тут усе відбувається, тому що Київ – це центр українського наступу на підтримку владу. Ми маємо бути разом, разом сила, разом сила, разом сила. Разом сила! Thank you.
Ви чули щойно Олега Тягнебока? Я прошу зараз до слова Арсенія Яценюка! Слава Україні! Дорога громадо, тільки що Віктор Янукович зробив заяву про те, що він збирається розслідувати побиття людей на Майдані. Ганьба йому! Ганьба! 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 Йому не треба нічого розслідувати. Йому треба подивитись на себе в дзеркало і сказати, що це був Янукович, Азаров і Захарченко. До того моменту, доки Верховна Рада України не проголосує за відставку зрадницького антиукраїнського уряду Азарова, парламент не запрацює. І це наша вимога. Міністр внутрішніх справ Захарченко повинен понести не політичну, а кримінальну відповідальність за злочин проти народу України. Дорога громадо, для того я прошу тиші. Що робити? Прошу, щоб кожен почув. Наш план дій. Завтра, 12-та година дня, пам'ятник великому українському кобзарю Тарасу Шевченка. Збираємо не тисячу, не п'ять і не десять. Збираємо 100 тисяч, як ми зібрали минулого тижня, так? Збираємо 200 тисяч, так? Два! Громадо, я прошу серйозно відноситись до моїх слів. Прошу, щоб кожен з вас позвонив друзям, знайомим, родині. Ми збираємося в 12 біля пам'ятника Шевченка. Це мирна демонстрація, і ми мирною ходою йдемо до серця української столиці на Майдан! Там, на Майдані, ми проводимо. Там, на Майдані, ми проводимо мирну акцію. Я підкреслюю, мирну, і проводимо народне віче. Зрозуміло? Далі. Ми це народне віче не закриваємо, не розходимося. У нас є чітка вимога. Азарова до відповідальності, Захарченка до відповідальності. І до того моменту, доки це не буде зроблено, ми не розходимось. Основний винуватець цього злочину – це Віктор Янукович. Повинен піти в імпічмент. І наша вимога – дострокові президентські і парламентські вибори. План зрозумілий чи ні? Виконувати будемо! Перемога за нами! Слава Україні! Слава!
Сонечка. Шановні друзі, давайте підтримуємо рішення штабу національного порятунку. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Для того, щоб ми здійснили цей план дій, справді, нас має бути не одна сотня тисяч українців. Тому ми кажемо зараз: Київ, виходь, Україна, вставай! Київ, виходь, Україна, вставай! Надійшли коментарі від начальника Київської міліції Коряка. І він каже, що він начебто готовий піти в відставку. Але разом з тим він вже показав, як вони ганебно кидають тих хлопців, які виходили і йшли на людей. Хоча то не хлопці, то не було простий відступ. Що, ну, то звірі, правильно люди кажуть, це звірі були. Але він, послухайте, він каже... Їм начебто ніхто цього наказу не давав. Бо в них це пішло спонтанно. Хто їх вчив так спонтанно діяти? Судити, як він виразився, ситуативно. Бити і нищити українських людей. Ганьба, Коряку! Скажи в екран, що зараз пішов газ. Пішли гази. Над юрбою пішли гази. Усі відчувають якийсь запах. Хтось кинув. Хтось кинув під ноги якусь шашку. Дякуємо, пані Раїсі. Шановні друзі, давайте ми протестуємо ці мікрофони. Я буду казати по черзі, чи чуєте мене? Чути? Чути? Давайте.
зараз я. Трошки пізніше, так. Чути! Ну, народ краще знає, який мікрофон брати в руку. Шановні друзі! Це мікрофон камери! Камери! Те, що відбувалося сьогодні в досвіда, це справді кремлівський сценарій, бандюківський сценарій. Камеру! Це зрадницька історія пана Януковича. Передають сюди його. Варто сказати, підійди, ось він. Що це не діє російського народу розмального. У нас підзвучка з цього мікрофона йде на камеру, на онлайн-трансляцію. На весь світ іде трансляція, а ви зняли мікрофон. Підійди, скажи, Ан, підійди сам, скажи. Ну вони не розуміють, що це трансляція аж на весь світ. Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Я не є публічний політик, тому я звиняюсь зарані за горянну річ. Я хочу передать онлайн трансляцию. Розумієш? Я хочу передать привет от десятков тысяч, сотен тысяч россиян, которые не являются политической властью. Так же, как мы любим российский народ. Говори, говори, я буду тише. Сегодня ушлепок Янукович, бандит, за которым стоят другие бандиты, перечеркнул черту. В 4 утра он пролил кровь на Майдане. Вы не думайте, что только наш Майдан сегодня смотрит сюда. Сегодня смотрит весь мир. И все видят этот кошмар. Сегодня в 4 утра началась. Я понимаю, что не все здесь готовы стоять на баррикадах. Россия, Беларусь, Украина – это братские народы, и мы все должны друг друга поддерживать. Российский режим понимает, если сегодня в Украине будет народная власть, завтра никакого режима в России не будет. Банду! Эй! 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 Сегодня здесь собрались десятки тысяч людей, у которых стоят и есть надежда и вера в лучшее будущее. Завтра будет сотни тысяч, но этого мало. К сожалению, лидеры оппозиции не могут сказать главное. Четкий план действий. То, что они сегодня только к 4 часам дня огласили план действий насчет общенационального страйка, это хорошо. Почему не в 8 утра? Почему не в 6 утра? После того, как избили людей. И кровь пролилась, люди были в больнице. Раз. Второе. После завтрашнего шоу сотен тысяч людей, завтра будет 500 000. Понедельник. Помимо того, что не надо идти на работу, надо идти в банки и снимать депозиты. Раз. Второе. Надо снимать. Не платить ни копейки кредитов. Два. Через неделю эта бандитская лада ляжет. Снимайте все свои депозиты. Вся Украина. Все. Им гранты. Украине слава. Украине слава. Украине слава. Банду. Эй. Банду. Эй. Банду. Эй. Банду. Эй. Дякуємо. Шановні друзі, тут питання не в тому, як мікрофон заблизько стоїть. Тут подачі, тому ви не вимагайте від людей, тому що хтось може так, хтось може так. Я думаю, що тендітна, але мужня Тетяна Чорновіл може потужно. План опозиції і план нас всіх конкретний і простий. Повна мобілізація завтра. Вони 3 роки грабували нас мільярдами, а нас вийде 1 000 000. І ми їм покажемо. Ви розумієте? Вчора, сьогодні вночі, вчора, тобто, пролилася кров. Чому вона пролилася? Тому що наш президент психічно хворий. Насправді він маньяк.
Розумієте, його треба знімати. Останні роки він розважався тим, що проливав кров в своєму мисливському маєтку в Сухолунчі. Він цим розважався, проливаючи кров. Він вилазив на свої вишні, йому підганяли кабанів, він їх стріляв десятками, отримував задоволення. А вчора він на дітей студентів випустив верху. Може, й дивився, і розважався, як дітей б'ють, як кабанів. Такого президента треба якомога швидше позбавлятися. Зека, гей! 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 Зека, на нари! Він слабкий! Перемогти його легко! Це вам каже людина, яка була в Межгір'ї. Межгір'я ніяка не фортеця. Туди пройде і одна людина, а тим паче пройде 100, 200, 300 тисяч. Розумієте чому? Тому що нема кому буде обороняти Януковича. Коли я була в Межгір'ї і мене там зловила охорона, ті самі охоронці мені на вухо казали, ми з вами. Коли сюди прийде сила, ми перейдемо на вашу сторону. Ми самі постійно думаємо, як зняти Януковича. Ще треба розуміти, що це все дуже просто реалізовується. Є станція метро Героїв Дніпра. Від Героїв Дніпра лише 5-6 кілометрів до Межгір'я. Година ходу. Якщо ми можемо зібратися тут, так само просто ми можемо зібратися там і піти. І ви розумієте, що дуже важливо. Ми повинні показати, що в цій країні жоден президент не сміє так грабувати народ і будувати собі ці розкішні Межгір'я. І ми це покажемо, правда? Але на головне, завтра мобілізація тут, в Києві. Якщо ми зберемося великою кількістю людей, розумієте, він ще й параноїк. Може так статися, що післязавтра ми його вже не знайдемо ніде. Ні в Межгір'ї, ні на Банковій, ні на Грушевській. Взагалі ніколи більше його не побачимо і не почуємо. Зека, геть! Справді, шановні друзі, тут Тетяна гарно підмітила. Насправді, можливо, він шукає, яким чином можна піти з посади. Дійсно, процедура дуже важка, але за станом здоров'я він може піти. Тому що, очевидно, у нього певна клептоманія. Він, мабуть, боїться, що хтось прийде і сяде на його золотий унітаз. Тому за станом здоров'я ми його відпустимо і будемо лікувати. Навіть відпустимо до Російської Федерації, якщо там його приймуть. Народ сказав, що пробачати не можна, значить буде сидіти не на золотому унітазі. Ну, я не буду тут мікрофон голосно казати де. Шановні друзі, тут поруч мене студенти мають важливі повідомлення. Я зараз прошу до слова. Олег Слабоспицький, студентський активіст. Слава Україні, друзі! Я минулого року закінчив магістратуру Київського національного університету Тараса Шевченка. І я хочу сказати, що я гордий з того, що студенти нарешті з часів Помаранчевої революції вийшли на вулиці і показали своє «ні» нинішній владі. Але, на жаль, репресії проти студентів зараз набирають шалених обертів. Я хотів би зараз сказати, що заступник міністра Табачника Євген Сулима зараз продовжує активні репресії проти студентів, особливо Київського національного університету імені Тараса Шевченка та інших. Вони складають списки
тих студентів, які виходять на Майдан. Зараз, за нашою інформацією, це заступник міністра знаходиться на цій площі і координує тих людей, які вишукують візуально тих студентів, які виходять і висловлюють свою громадянську позицію. Ганьба! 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 Так само я хотів би зробити маленьке оголошення. Зараз, після відомих вам останньої ночі, дуже багато людей пропали безвісті. До нас на пункт поселення завітала дівчина Діана, яка розшукує свого батька. Батька звати Лопатюк Володимир Андрійович. Будь ласка. Підійдіть до пункту поселення. Вас чекає ваша донька. Дякую, друзі. Дякую, що ви сьогодні тут. Я думаю, що ми точно переможемо. Слава Україні! Кияни, геть з диванів! Кияни, геть з диванів! Кияни, геть з диванів! Завтра 1 грудня, отого разу, цей день вже став історичним для українців. Саме 1 грудня 91-го року на референдумі весь український народ підтвердив свою волю до незалежності. Завтра знову, 1 грудня, повинно бути історичним днем. Завтра ми маємо сказати тій владі: геть! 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 Протягом цього тижня десятки тисяч студентів в Києві, в інших містах України вийшли на студентський страйк. На студентський страйк, відстоюючи європейське майбутнє України. Зараз надаю слово ще одному з представників студентських організацій Тарасу. Слава Україні, друзі! Хочу донести до вас зараз, а особливо до студентів, три речі. Про організацію, яку створили студенти. Про те, що ми будемо робити завтра. І про те, як ми маємо це робити. Отже, я є уповноваженою людиною від загальноукраїнської координаційної ради студентів, які протестують. Ця рада складається з багатьох тих, хто минулого тижня водив колони студентів з різних київських вузів. Вона складається з багатьох тих, хто виступав на Майдані і представляв ці вузи. Також в неї входять представники координаційних рад Львова та Тернополя. І ми володіємо практично усіма контактами координаційних рад з інших міст України. Це звернення виголошується так пізно, через те, що ця рада займалася цілий день обдзвонюванням і пошуком студентів, які могли постраждати сьогодні вночі і могли потрапити у лікарні і у відділки міліції. Але наразі зараз ведуться перемовини з опозицією про те, щоб почати... Одна середня дірочка. Господи мій Боже. Про те, щоб почати переговори і дійти спільного рішення. Зараз завдання цієї координаційної ради зібрати всі організації і самоорганізовані групи студентів, які можуть знаходитись зараз тут посеред нас. Я володію контактами прес-секретарів цієї ради, які я передам в інформаційний центр цього Майдану. І я прошу голів і учасників таких самоорганізованих груп підходити і брати ці контакти. Тепер про те, що ми будемо робити завтра. По-перше, я хочу сказати, що я закликаю всіх студентів уникати радикальних і агресивних дій. Давайте будемо в тверезому розумі. По-друге, хочу сказати, що зрозумійте, що подальші наші завтрашні дії, звичайно ж, залежать від того людського ресурсу, який ми зберемо. Тобто від нашої кількості і сили. Тому що ми разом – сила! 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 Разом – сила!
Отже, звичайно, завтра в парку Тараса Шевченка оголошується збір віче всіх студентів, які можуть туди прийти. Але я закликаю вас, нас і всіх, хто тут присутній, давайте пам'ятатимемо, що ми не приходимо на цей збір, на цей протест, як студенти чи представники будь-яких організацій. Ми приходимо на нього, як свідомі громадяни, гідність яких була ображена подіями сьогоднішньої ночі, тому що проти нас була застосована сила, а це непоправно. Тому я закликаю вас всіх прийти, але не бути агресивними і бути в тверезому розумі, бути європейцями, бути разом! Слава Україні! Шановні друзі, я тиждень стояв на Майдані, який відстоював європейське майбутнє України. Там атмосфера була іншою, значною мірою була радісною, бо ми відстоювали своє майбутнє. Зараз атмосфера тривожна, б'ють дзвони, гудять клаксони. Це тому, що вчора режим перейшов межу. Це тому, що вчора режим пролив кров. Але це не повинно нас залякати. Ні, це навпаки повинно нас мобілізувати, всіх громадян України, незалежно від партійної приналежності, незалежно чи взагалі належать до якихось партій чи громадських організацій, всі повинні бути тут. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Я запрошую до слова народного депутата України Ірину Фаріон! Слава нації! Дорога громадо, не випадково, долею страшного нічного випадку, ми опинилися з вами тут, на історичному Майдані. Не випадково наші серця б'ються в унісон із дзвонами Михайлівського собору. Не випадково на початку ХХ століття тут, на Софіївському Майдані, було проголошено акт злуки між Західною Українською Народною Республікою і Українською Народною Республікою, як свідчення того, що стільки об'єднанням усіх зусиль ми зможемо здолати цю орду, яка, власне, в 1917 році була остаточно закріплена на нашій з вами землі. Я, чесно кажучи, не маю наміру сьогодні виголошувати мітингової промови. Я хочу говорити про інше, аби ми заглибилися у два фундаментальні гасла, які впродовж тижня чуємо на всіх майданах країни. Гасло перше – «Давай Європу», гасло друге – «Геть від Москви». Але, власне, стоячи на цьому Майдані, ми, як ніколи, маємо усвідомлювати, що наше життя – це причина і наслідок, що історія – це не минуле, що насправді час не лінійний, це не минуле теперішнє і майбутнє, час сфокусований, власне, у цьому надважливому моменті. Що я маю на увазі? Маю на увазі те, що гасло «Давай Європу» сформулював у своїх публіцистичних памфлетах геніальний Хвильовий. І Хвильовий саме пояснив нам, що означає «Давай Європу». «Давай Європу» – це означає «Май своє національне самоусвідомлення». Тільки ті держави, які здатні були побудувати націєцентричні структури, є нездоланними. І якщо ми прагнемо інтегруватися в Європу, то наше завдання – збудувати українську національну державу, повернутися обличчям до власної культури, до власної історії і до власних цінностей. Інакше ми прийдемо туди просто по споживацькі цінності. Інакше, як споживачів, нас також і викинуть. Як ніколи зараз треба усвідомлювати пріоритет духовних цінностей і пам'ятати геніальний вислів Євгена Коновальця, з якого почалася організація українських націоналістів, що сталь кується у вогні, а народ виплавлюється у націю в боротьбі.
І саме те, що ми зараз з вами робимо, це і є виплавлювання українського народу у сильну, модерну, самодостатню українську націю, яка знає, що замало мати матеріальні опори у вигляді власних заводів, фабрик та землі, що фундаментальними опорами є передусім наша церква, наша культура, наша історія і наша мова. Жодною мірою ми не маємо у попсовому характері того, що зараз часом звучить, розгубити те, що є для нас фундаментом. Європа ставала домом вільних націй, починаючи від 13 століття, починаючи з перекладу, починаючи з тексту Данте Божественної комедії. Бо цей текст він написав не латиною глобалізованою мовою, а тосканською говіркою. Тому наше гасло – це винятково наші націоцентричні цінності. І наше завдання – побудова національної української держави. Тому не розмиваймо нашого національно-визвольного руху глобалістичними гаслами. На завершення наведу вам лише один приклад епізоду, який дуже яскраво свідчить про те, як це згубно не політично змагатися. Даруйте, але не політичні майдани – це все одно, що казати «ожени мене без нареченого» або «ожени мене без нареченої». Так от, на початку ХХ століття в одному з навчальних закладів Львова стався дуже цікавий факт. У цьому закладі, де тепер є Львівська академічна гімназія, Степан Бандера політикував зі своїм другом Мельником. Це не Андрій Мельник. До них піднявся студент з університету Франка. Степан Бандера запросив його до розмови. Цей студент йому відповів: «Я не мішаюсь до політики». Степан Бандера запхав руки до кишені і повернувся до нього спиною. На що його друг сказав: «Ти повів себе нетолерантно». Степан Бандера відповів: «Якщо це нетолерантно, нехай подається до суду. Дорога громадо, минули роки. Згодом неполітичний студент, підкреслюю, неполітичний студент Богдан Сташинський убив видатного політика Степана Бандеру. Пам'ятаймо про це і розуміймо, що революція почалася. Там, де зрада множиться на кров, революція триватиме до того часу, поки не буде реальної перемоги. Навчимося зараз розраховувати наші сили. Закликаю до абсолютного спокою, жодної істерики, абсолютна певність, що ми вистоїмо і все здолаємо. Саме в цьому часі зійшлися усі духовні сили, щоб зарядити нас на довгу повстанчу, підкреслюю, націєцентричну боротьбу. Слава нації! Смерть ворога! Шановні друзі, а зараз дотримуємося нашої традиції. Заспіваємо національний гімн! Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші мороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні друзі, офіційною причиною вчорашнього кривавого розгону мирного Майдану названо йолку! Комусь хочеться свята! Так от, хай ця кривава йолка стане символом початку нового року в новій Україні, в якій не буде цієї банди! Банду! Геть! Банду! Геть! Шановні друзі, зараз я хочу надати слово пані Галині, яка цієї ночі була там під час цього розгону. Дякую вам, щирі українці мої. Я вас дуже прошу, залиштеся на ніч більше, щоб нас було. Нас було небагато, чарестовані бандюки. Передіді били нас, громили, валили, голови розсаджували. Вся крова там на Майдані. Останьтеся, люди добрі, щоб нас було багато, щоб не було таких більше розгонів, щоб Михайлівська площа була наша, щоб нам було куди прийти. І я ще дуже хочу попросити, ми звернемо цих бандюків, Януковичів, і щоб новий президент, наші Руслані, дав героя України, а ті багаті і ситі, що сидять у шубах своїх, хай сидять, давайте будемо їх ігнорувати, не ходити на їхні концерти, хай співають самі для себе, або для Путіна їздять по Росії. Люди добрі, виходьте і стійте! І правда буде наша. Я вас дуже прошу. Страшно було. Вони брехали, що провокували. Наші діточки співали українських пісень. Мирно, дружбно. Ні п'яних не було. Нікого. А вони все набрехали. Брехуни ті перевертні в погонах. Звернути їх треба. Банду геть! Банду геть! Геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Дякую вам, люди! Останьтеся на ніч, бо виженуть і ночі отсюда. Буде холодніше, бо немає бочок, польової кухні немає. Останьтеся, міняйтеся. Кияни, несіть їжу! Теплу, яку п'яток. Разом сила! Разом сила! А натхнення нашій силі надає національний гімн. Через це ми будемо його співати тут кожну годину. Правда? Ми будемо тут стояти для того, щоб до нас приєднувалися кияни. Ми гукнемо їм: приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Кияни, геть з диванів! Кияни, геть з диванів! Кияни, геть з диванів! Кияни, геть з диванів, до вас звертаються, зокрема, львів'яни з Львівського товариства «Меморіал». Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановна громада, цієї ночі бандити від влади на нашому Майдані Незалежності пролили кров. Шановна громада, сьогодні вночі на нашому Майдані Незалежності бандити від влади постарались похоронити нашу демократію, демократію України. Ганьба їм! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! І тому я закликаю вас нести на Майдан Незалежності траурні свічки і вінки. Нехай всі пам'ятають про цю ганьбу, про цю ганьбу наших бандитів від влади. А також я закликаю вас ігнорувати цього року нашу так звану криваву йолку. Нехай під цією йолкою святкує Новий рік Янукович між тими свічками і траурними вінками. Ганьба йому! Ганьба! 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 А також, українці, громадяни України, я закликаю вас виходити на вулиці і майдани не для того, щоб співати і танцювати, як це було до того, а для того, щоб боротися. Я викликаю вас на акції громадської непокори. Нехай вони от там, ці бандити, знають, що ми будемо боронити свою свободу, свою незалежність. Тому що якщо не ми, то хто? Ми тільки єдині відповідальні за долю нашої держави, за долю наших дітей, за долю наших внуків. І тому я вас прошу, виходьте завтра сюди, до пам'ятника Шевченка, виводьте своїх родичів, друзів, співробітників, студенти, інваліди, виходьте всі, тому що це наш бій, ми мусимо його виграти. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, як завжди, в тривожні хвилини ми можемо знайти підтримку і опіку, і охорону в українській церкві. Так було цього ранку, коли тут від цього безпредельного беркуту у цьому Золотоверхому монастирі сховалися сотні демонстрантів, які втекли від цієї страшної бійки, розв'язаної на Майдані. Монастир працюватиме цілу ніч. Вони можуть прийняти кілька тисяч людей. І відповідно ми можемо грітися для того, щоб тут простояти. Ми повинні розуміти, що найважливіші події на нас чекають завтра. Завтра о 12 годині хода рушає від пам'ятника Шевченка до Майдана для того, щоб показати цій владі, що її не повинно бути в цій країні. Банду! Геть! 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 Ми закликаємо киян приєднатися до нас. І кияни приєднуються до нас! Маю честь надати слово киянці славі! Дорога моя Україна, я вітаю українську націю, розумну, сильну, героїчну і красиву, яка була завжди такою, є і буде завжди. Я хочу сьогодні сказати вам велике спасибі. Ми пишаємося вами, пишаємося, що ми сьогодні зробили справу, як ніколи, наше домашнє завдання, як ніколи, тому що ми самі самоорганізувались, ми чекали, ми вболівали за це. Чимало часу ми вболівали за нашу свідомість, за нашу динамічність, за те, щоб почати кожний із себе. І сьогодні ми чуємо слова нашого великого Кобзаря, нашого великого Шевченка. Важко впасти у кайдани, жити в неволі, а ще спати, спати, спати і спати в неволі. Але ми проснулись, ми доповідаємо всьому світові, що ми проснулись. Але сьогодні ще під нами земля феодалії. Сьогодні ми кріпаки. За 3 роки вони зробили це з нами. Але цього не буде. Народ побачив, зрозумів свідомо, що кожен за себе повинен встати. І сьогодні я звертаюсь до вас,
незважаючи, скільки кому років, чи ми молоді, чи ми старше покоління, ми разом, як у всіх цивілізованих країнах. Там немає, де політика, а де не політика. І я прошу вас, сьогодні всі разом, ми повинні встати. І тільки якщо разом це буде справа. Це буде справа, що ми зробимо революцію. За кілька днів ми повикидаємо їх із своїх маєтків. Ми доберемося до Межигір'я. Ми заберемо те, що вони роками забирали у нас. Це наш труд, це наші душі, це наша кров. І вони сьогодні шикують. Ні, нам потрібні сьогодні духовні центри, культурні, історичні, які вони знищили. А у нас молодь хороша, і ми їх побачили на Майдані. І я вас прошу, молоду Україну, не допустити ці помилки, що були на Майдані. Тому що Руслана нас нікого не пустила. Вона сказала, молодь знає, що робити. Ні, це велика помилка. Ні політиків, ні громади вона не пустила. І сталося те, що сталося. Тому я ще раз звертаюсь, ми разом і тільки разом ми вийдемо мільйони. Сьогодні світ пишається нами. І я сьогодні знаю, що ці банди кінець. Тайські масажі, масажі цього бидла президента закінчились. Шановні, давайте зараз банді скажемо, у цій хвилині ні. Банду геть, банду геть, банду геть, банду геть, банду геть, банду геть. Слава Україні, слава нашому народу, слава, слава, слава. Шановні друзі, ми стоїмо тут для того, щоб на цей Майдан вийшли мільйони киян. І я знаю одного киянина, який відстоює їхні права вже багато років. Спочатку борючись за їхні права як громадський активіст, тепер як депутат парламенту. Олександр Бригінець! Слава Україні! Знаєте, кажуть, що коли Бог хоче когось покарати, він забирає в нього розум. Бог покарав нашу владу і забрав у неї розум. Чи можемо ми з цим скористатися? Схоже так. Те, що сьогодні ви всі тут, говорить про те, що ми непереможні. Те, що сьогодні влада сиплеться. Те, що сьогодні і міліція, і депутати привладні переходять на бік опозиції, це хороший знак. Це говорить про те, що вони розуміють, що за позицію вигідніше і комфортніше. Це означає, що громада має великий шанс перемогти. Але для цього нам всім ще треба зробити одну невелику роботу. Сьогодні ввечері витратити півгодини на те, щоб взяти свій телефон і обдзвонити всіх своїх друзів і знайомих і попросити їх прийти завтра на 12 годину в парк Шевченка. Обов'язково. Це не дуже складна робота. Я дуже прошу вас, єдине прохання – дзвоніть всім, кому можете подзвонити, тому що тільки разом ми можемо здолати цю силу. Слава Україні! Слава! Шановні друзі, я вже казав, що Михайлівський Золотоверхий став прихистком для нас в цей тривожний час. І зараз з великою радістю надаю слово оцю фотію цього славного монастиря. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, зараз я закликаю вас всіх помолитися разом за нашу Україну, за нашу нень, за нашу батьківщину, щоб Господь зглянувся на нас і послав всі свої небесні і земні благословення, і щоб ніяке зло не панувало над нами. Благословен Бог наш! Завжди нині повсякчас і на віки віки.
тільки і мирне життя прожили, поставлено чеки і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мир за ними життя, мир здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення, відпущення, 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 українського народу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилуй, щоб місце Твого Господу, Господи, мене зберігши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слухання Бога, спасіта до нас, надія всіх кінців землі, і дійсно мир далеко, і милостиві будь милостиві владіко, за гріхи наші і помилуй нас, за ти милостиві чоловікові небесності, і до безслави Господа, і всі місця до небеса, мили перфекта, і навіки віки. Господи, помилуй мене. Отут понюхай. Боже великий, Боже спасіння, великі діти твої, у котрі серед наші, приходимо до тебе, і спіляємо голови наші. Отче, прости повинні наші, та повинні до цих дітей правди до наші. Прийми і благаємо тебе, тіли молитву нашу, і подяку нашу, за безмежне милосердя твоє. Та нас, дійсно ти наші молитві, і прийми благання серед наші, благослови нашу, та тіщину Україну, твою пощастя віка. Дрона в мікрофон. Благаємо тебе, Боже, за братівці старнати, за вдовиці сирі, за поміті левиці, і за тисячі твого милосердя, та допомоги твоєї потребує. З'єднай нас усі, з'єднай, велику престолу твоєї, Боже, ти мирі, як на ти, надо мені віці, як твоє, Отця і Сина і Святого Духа, мені Господь все, і на віки віки. Слава тобі, Христе Боже, Марія наша, слава тобі. Благоденствене
на цьому майдані. Ми стоятимемо тут для того, щоб до нас приєдналися мільйони киян, які завтра. Які завтра з 12-ї години рушать ходою від пам'ятника Шевченка до Майдана. Завтра надзвичайно важливий день. Давайте звернемося до киян в першу чергу. Тому що я знаю, що сюди їдуть люди з цілої України. Але надзвичайно важливо, щоб вийшли і кияни. Кияни, приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! А поки надаю слово чарівній представниці чарівної Волині Богдана Сковеля. Слава глушать якоюсь FM-глушилкою, і коротше постійно збої йдуть по звуку. Зараз спробуємо якось стати так, щоб сигнал не проходив і краще був. Ми не зможемо змінити ситуації. Ви гадаєте, що ми не будемо
будете. Слава Україні! Шановні друзі, до нас періодично поступають новини. Отже, сьогодні на Майдани вийшла вся Україна. Майдани стоять у Рівному, Ужгороді, Луганську, Дніпропетровську, Львові. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Зараз я хочу надати слово представнику демократичних профспілок Дмитру Філіпчуку. Доброго вечора, українці! Доброго вечора, брати і сестри! Я сюди прийшов від ім'я Всеукраїнського профспілкового об'єднання «Демократичні профспілки України». Після вчорашніх подій вночі на Майдані Незалежності ми зібрали раду об'єднання і одноголосно прийняли рішення про підтримку майданів і закликали всіх своїх членів профспілок, щоб входити в режим страйку. Наші профспілчани є... Наші профспілчани є на Донеччині, на Сумщині, на Львівщині, на Волинщині, у всіх областях України. Ми об'єднуємо більше 50 тисяч чоловік. І я взагалі закликаю всіх працівників найманої праці. Вставайте, йдіть на Майдан, приєднуйтесь до нас, щоб ми жили в нормальній, демократичній, прозорій, без корупції країні. Щоб ми нормально, щоб суди не були упередженими, щоб ми... Нормально себе почували, щоб не було корупції. Тому що цього Майдану сьогодні взагалі не повинно було бути. Так, як і Янукович не повинен був стати нашим президентом. А він і не наш президент, і не президент. Він президент бандитів і тушок. Він сам взагалі головна тушка країни. А відповідно... Шановні! Відповідно, коли я йшов на цю трибуну, мене попросили люди, які стоять тут на площі, сказати такі слова. Звернутися до народних обранців, до депутатів, щоб хоча б кожну ніч з нами тут стояло 30 чоловік депутатів, щоб вони міняли по черзі. Для того, щоб, якщо буде перкус, щоб вони стояли поруч з нами і їх захищали нас. Вони наші обранці, прийшов час їм дійсно доказати нам, що ми голосували за них не дарма. Відповідно, ми всі разом звертаємося до депутатів з проханням бути тут з нами на цьому Майдані. І сьогодні, і завтра, і післязавтра, і всі дні, до тих пір, доки ми цю злочинну владу не скинемо. Тому що так далі бути не може. Шановні, слава Україні! Шановні друзі, запитують, чи є тут з нами депутати. Відповідають, так, тут разом і громадські діячі. І політичні лідери є з нами. Ми тут для того, щоб показати всім. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Через це надаю слово народному депутату Едуарду Лоніву з Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Слава Україні! Друзі мої! Я сам кримчанин, народився, виріс, все життя прожив в Євпаторії, в Криму. Зараз мені обривають телефон мої кримські побратими. Кримчани почули, що саме кримський спецназ вчора вчинив цей безлад, точніше сьогодні рано вранці. І сам кримчани вже виїхали для того, щоб показати, що Крим насправді це Україна. І кримчани не проти свого народу, а ті покидьки, які підняли руку на студентів, які розвіяли ці мрії студентів про безкровну революцію, мрії студентів про те, що Європу подарують хтось нам. Ці мрії студентів не повинні марно минути. Ми помстимося, і ми помстимося жорстоко. Ніхто не залишиться непокараним. Закон мусить бути жорстким, і закон мусить бути однаковим для всіх. Кожен
від рядового Беркутенка до Януковича буде покараний. Нікого не омине! Нікого не омине наша кара! І саме те, що ми з вами тут, знаєте, все ж таки, ті, хто вчора стояв на Майдані, ті, хто позавчора стояв на Майдані, ті, хто в перші дні стояв на Майдані, це ми з вами. І той безлад, який вчинили сьогодні вночі, він просто продемонстрував, що у нас з вами, ми повноцінний український народ, і в нашій душі є все, і є доброта, є веселощі, ми можемо і поспівати, і потанцювати, але коли треба, ми візьмемо в руки зброю і будемо захищати себе, своїх дітей, один за всіх і всі за одного, один за всіх і всі за одного, один за всіх і всі за одного. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Друзі мої, депутати тут, депутати нікуди не ділися. Просто ми зараз займаємося всі кожним своєю роботою. Зараз частина депутатів супроводжують автобуси з озвучкою, які не пропускає міліція. Зараз частина депутатів забезпечує трафік для автобусів, яких під'їжджають наші побратими з областей. Але ми з вами повинні, велика частина депутатів зараз тут, серед вас. Тому не хвилюйтеся, ми всі разом пліч-опліч. І якщо що, то депутати будуть у першому ряду. Тому що саме ви нам дарували ці мандати, дарували цю владу, для того, щоб ми забезпечили безпеку для вас. Ми будемо попереду скрізь. Друзі мої, ще один момент. Ми повинні з вами пам'ятати, що або зараз, або вже дуже. Тому спілкуємося, не розходимося, обдзвонюємо друзів. Якщо хтось втомився і відходить десь, то по дорозі звертайтеся до кожного перехожого. Спускайтеся в метро, в вагоні. Закликайте людей, нагадуйте, що треба завтра, післязавтра. Наше сьогодні буде тривати. Тобто сьогоднішній день не закінчиться до того моменту, як не піде ця влада, як не впаде цей злочинний режим. Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Слава! Шановні друзі, нагадую, що головною подією завтрашнього дня буде зустріч наша всіх, мільйонів киян та гостей столиці біля пам'ятника українського національного генія Тараса Шевченка. Після цього ця мільйонна хода рушає до серця столиці, до Майдану, на якому вчора розігралася кривава трагедія. Рушаємо туди, щоб влада зрозуміла, що їй пора забиратися геть. Геть! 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 Сека, геть! Тим часом запрошую до слова наступного виступаючого. Ольга Тищук, голова Київського міського відділення товариства «Ленити Ліги». Дорога моя українська родина, 9 років тому назад, коли я поверталася з Португалії, я працювала у директора футбольної команди Андріано Пінто, команди Порто. Ви всі знаєте цю чудову португальську команду. Він сказав мені, коли знав, що я українка: Ольга, я знаю твій прекрасний народ, твою чудову столицю, твою добру, мудру і розумну націю, але ви маєте велике горе, це ваш президент. Тому що якби ви мали такого президента, як має Португалія, який любить свою націю і піклується про свій народ, то б ви жили б так, як ми. І не ви, українці, їхали в Португалію працювати, а ми, португальці, їхали до вас. Я хочу сказати вам, що в мене не було страху вчора, коли вони як беркут, як шакали, кинулися на неозброєний Майдан. У мене не було сумнівів, коли сказала Руслана, що ми не маємо покинути Майдан. Бо це шматочок свободи, коли на Терези, твого майбутнього, твоєї країни, ставиться з одного боку свобода, а з другого боку життя дітей. Не може бути чужих дітей.
і мені було сумно, коли вони били кийками і головами палися моїх дівчаток, коли хлопці, наші мудрі, майбутні чоловіки, батьки наших дітей оточили всередині дітей і жінок, вони били нас, а дівчатка співали гімн. Коли зойки дівчаток разом змішалися з нашим гімном, вони били нас у спину, скидали вниз по скулу на Майдан. Щоб ви знали, що хлопці не втрачали кільця, вони трималися міцно за руки, вони подавали нам руки і кричали: «Жінки і діти вперед!» Вони пускали нас, щоб ми залишилися вільними. Ви бачили це в Майдані. Сьогодні я скажу вам, що і ми не маємо.